Основна битва за космічних туристів розгорнеться між американськими та британськими компаніями. Virgin Galactic кинула виклик Blue Origin. Саме Річард Бренсон першим злітав у космос на власній ракеті 11 липня. Разом із командою досягнули позначки у 86 кілометрів над пустелею в штаті Нью-Мехіко, і цього вистачило, щоб побути кілька хвилин у стані невагомості та побудови. Бачити круглу форму землі табло Origin вважають лаври піонера космічного туризму Бренсон присвоїв незаслужено, адже висоти якої досяг його апарат недостатньо, щоб називати пілот космічним. Самі ж подолали позначку в 100 кілометрів. І це вже дає підстави вважати подорож позаземною науковці довго сперечалися про те, де закінчується атмосфера та починається космос, чіткої лінії чи якогось там бар'єру, який можна перетнути, не існує. Атмосфера зникає поступово. В неї кілька шарів, які витончуються та зрештою перетворюються у вакуум. За 75 років фізики так і не домовилися, що вважати золотим стандартом. Федеральне управління авіації Сполучених Штатів і деякі поважні астрофізики вважають, рубіж між космосом і земною атмосферою пролягає на висоті у 80 кілометрів. Саме після подолання цієї межі астронавти отримують нагороду значки у вигляді крил за успішний космічний політ. Натомість міжнародна авіація та аерокосмічні федерації визнають лише лінію Кармана на висоті в 100 кілометрів.